19 у Києві, 20 в окупованому Криму. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підбиваємо підсумки 21 листопада. Я Софія Бляєва. Вітаю вас сьогодні у випуску. Море квітів, свічок та сліз. Україна відзначає 4-ту річницю Революції Гідності. ФСБ посилює тиск на кримських татар. В окупованому Криму чергові обшуки. Зашквар у відносинах Білорусі і України. З Мінська та Києва один за одним видворяють дипломатів. Перші перемовини з бойовиками. Представник спецмісії ОБСЄ в Україні зустрівся з ватажком сепаратистів Луганщини. У день, коли Україна згадує своїх героїв, що загинули під час Революції Гідності, на Київському Майдані знову сутички. Активісти вийшли на центральну площу, вимагають від Петра Порошенка покарати винних у загибелі людей. Зокрема, представники громадської організації «Коаліція учасників помаранчевої революції» намагалися встановити на Майдані намети, проте їх оточила поліція. Зараз на Майдані знаходиться наш кореспондент Вікторія Аблязова. Віка, розкажи, що там трапилося. Тобі слово. Зараз вже тут біля Стелі Незалежності більш-менш спокійно, проте від самого початку мітингу відбувалися дивні речі. Спочатку, коли люди почали розказувати на сцені свою позицію, вийшов невідомий чоловік, він зірвав плакати, почав кричати. Згодом, коли вже почали намагатися поставити палатки, більшу частину палаток вихопили якісь невідомі люди також і кудись ділися. Тому біля сцени встановили дві невеличкі палатки. Як розказали нам організатори мітингу, вони тут хотіли пробути до 29 листопада, аби до них прийшов Петро Порошенко і розказав, чому ж до цих пір побиття людей з 29 на 30 листопада, котре сталося 4 роки тому, чому до цих пір це не розслідувано. Також організатори мітингу – це комітет учасників помаранчевої революції, комітет визволення політв'язнів та ОУН. Вони кажуть, що якщо і далі затягувати з розслідувань цих справ, то справи втратять свій срок давності, тобто за них вже не буде покарання, і тому це потрібно нагально робити. Зараз же єдина вимога мітингувальників – це знайти винних тоді у розгоні Майдану і побитті людей. Поки що ми залишаємося тут, слідкуємо за ситуацією. Хочу також додати, що з самого початку мітингу тут була і поліція. Вона вистроїлася змійкою між людей, котрі прийшли послухати мітинг. Зараз вже хвилин 40-50, як поліція пішла, вона охороняє поблизу мітинга, тому ми і далі будемо залишатися тут і повідомляти вам, що ж буде мінятися тут біля Стели Незалежності на цьому мітингу і чи буде все гаразд. Студія. Дякуємо. Це була наша Вікторія Аблязова. Ми слідкуємо за перебігом подій. Згодом розповімо більше. Саме 4 роки тому почався Євромайдан, який переріс у Революцію Гідності. Кульмінацією тих подій став розстріл понад сотні мітингувальників. Більше 2000 учасників Майдану дістали поранень. На поминальних заходах у центрі столиці була наша Олена Стецюк. 4 роки тому кількасот українців організувались через соцмережі та вийшли на Майдан проти рішення тодішньої влади змінити євроінтеграційний курс України. Тоді ніхто не знав, що вже за кілька днів на вулиці вийдуть вже сотні тисяч українців. А події наступних 3 місяців отримують назву «Революція Гідності». Живі квіти, лампадки та сльози на очах. Українці зранку вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. На місці розстрілів біля пам'ятного хреста священники провели молебень. Герої Небесної Сотні пробудили відчуття гідності в кожного українця, кажуть святі отці. І нині головне – їх не зрадити. Це наша совість, наша гідність цей день. Це душа українського народу. Палюча, болюча. Не знаю. Намагаємось бути гідними їх, вшановуємо завжди сльозами і будемо пам'ятати вічно.
Для Євгена буремні події тієї зими кардинально змінили життя. Практично з Майдану пішов у військо. Якби не Майдан, і якби не ті події, то на сьогоднішній день ми б вже давно були придатком Росії. Сину Володимира Голоднюка Устиму могло бути 23 роки. Проте він став героєм Небесної Сотні. Чому досі за смерть сина ніхто не відповів, говорити Володимиру важко. В моїй голові не вкладається. Я вже сьогодні говорив, що вже пора судити тих, хто відпустив злочинців, а ми ще злочинців не покарали. Небесна Сотня загинула за Україну, не за чиновників. У колишнього очільника розвідки своя версія. Чому винні у розстрілах мітингувальників не покарані. В першу чергу зацікавлені якраз діючі керівники, тому що багато їх соратників знаходяться або за кордоном і, відповідно, продовжують з ними і бізнес-проекти, відповідно, і були задіяні, відповідно, в спільних проектах попередніх років. І зрозуміло, що їх розслідування, зрозуміло, приведе до розкриття якраз дій і сьогоднішніх представників влади. На самому ж Майдані відкрилася виставка «Майдан. Ландшафти пам'яті». В експозиції 48 стендів з образами революціонерів. Автори намагалися показати різні зрізи розуміння подій Революції Гідності. Перший – це через світлини, другий – через хроніку соціальних мереж, це Фейсбук, революція. Це такі емоційні спогади учасників, тематично розбиті на певні теми. Пізніше ці стенди поповнять колекцію музею Революції Гідності. Міністр культури та учасник революції Євген Нищук каже, земля вже виділена. 20 лютого буде відомий переможець конкурсу на кращий проект меморіалу, а в червні – ті, хто будуватиме музейну частину. Обмежень для конкурсантів немає обмежень. Тобто головне, щоб був поданий той проект, який відповідає тому духу, тій трагедії, тому героїзму. Олена Стецюк, Сергій Карапіщенко, Заман, АТР. Революція Гідності об'єднала мільйони людей у прагненні за європейське майбутнє. Серед них чимало кримських татар. Люди з сім'ями їхали з півострова до Києва, аби підтримати мирну акцію. Про одну з таких родин розкаже Ельвіна Сейдбулаєва. Кримсько-татарський народ, вірний своїм національним традиціям, был, есть и всегда будет с национально-демократическими силами Украины вместе с вами. Кримські татари організовано і самостійно виїжджали з Криму до Києва для участі у мирній акції на підтримку євроінтеграційного курсу України. Одним з найактивніших був Ахтем Чийгоз. Нещодавно звільнений бранець Кремля на Майдані уперше за останній час показує, де саме стояли намети із кримсько-татарським стягом. Мы хотели показать, что мы, крымские татары, всегда будем с Украиной. Мы все стояли очень близко друг к другу, настолько огромное количество людей, и я по ощущениям видел, что это киевляне поднялись в защиту своих детей. На Майдані постійно чергували близько сотні кримчан. Люди з Криму передавали продукти та теплий одяг, підтримували протест і кримські артисти. Родина Османових приїжджала на Майдан годувати активістів. На своєму авто з Криму привезли казан, рис, м'ясо. Усіх пригощали національними стравами. А що ви тут варите? Плов. И сколько в такую кастрюлю помещается? Килограмм, наверное, 100. И сколько вы уже здесь дней варите? Второй. Второй день? А почему? Почему? Для народу помочь. Голова родини Мустафа Османов каже, стояли із співвітчизниками заради європейського майбутнього. Вся наша цель была, как говорится, это борьба за восстановление нашей государственности. А вся наша, своих прав, чисто человеческих прав. Кто к нам подходил, кто у нас питался, естественно, близко узнал о крымских татарах. И очень радовались тому, что крымские татары с нами вместе. Андрій Гук під час Революції Гідності був координатором медичної служби Майдану. Спочатку лікував мітингувальників від простуди та грипу, потім рятував від кульових поранень та ніщівних побиттів. Згадує, робили усе, що могли, аби врятувати людей. Перших померлих
От це фактично принесло, коли я був на чергуванні, і це було зараз цим вже немає. Це була Чебуречна, от біля готелю Козацький. І не секрет, що медична служба штабу національного спротиву Євромайдану надавала медичну допомогу як протестувальникам, так і постраждалим з силових структур. Революція Гідності стала для багатьох українців та кримських татар точкою відліку становлення нової України. Цей процес і досі триває в умовах війни на Сході та окупації Росією Криму. Вимоги до влади залишаються незмінними. Ми вимагаємо гідного життя. Саме це і є вимоги Майдану. Люди знову вийдуть і будуть питати, де всі ці вимоги. І так буде до тих пір, поки їх не буде до останньої виконано. Ельвіна Сейдбулаєва, Маргарита Потапова, Асан Імінов, Заман, АТР. І навіть до 4-ї річниці Революції Гідності Генпрокуратура не змогла похизуватися результатами розслідувань злочинів проти активістів Євромайдану. У Департаменті спеціальних розслідувань Генпрокуратури розповіли про складнощі для завершення розслідувань. Зокрема, про те, що формально від учора ГПУ втратила слідчу функцію. Ми маємо ситуацію, коли слідчі прокуратури втрачають повноваження щодо розслідування нових проваджень, а також проваджень, розпочатих слідчими міліції чи іншими. Тобто саме вбивства були зареєстровані перші слідчими поліції. Тобто на річницю, на 21 дату, тобто слідчі прокуратури втратили повноваження щодо розслідувань. Чергові обшуки у кримських татар в окупованому Криму. На цей раз силовики завітали до оселі активіста, делегата Курултаю кримсько-татарського народу Мустафи Мустафаєва у Бахчисараї. Начебто цікавив окупантів син власника будинку. Деталі з'ясовували мої колеги. До будинку Мустафи Мустафаєва, делегата Курултаю, російські силовики вдерлися вранці. Шукали сина Фахрі. Чоловік пояснив, він живе з ним, але прописане за іншу адресу. Господар будинку не хотів пускати поліцейських, на що силовики відповіли погрозами. Ми зараз визиваємо ОМОН, говорить, і потім ще більше проблем буде. У будинку провели обшук, усе перекинули до гори дригам. Спецслужби знімали на відео та фотографували. Батькові пояснили, шукає сина нібито за борги по кредиту. Однак Мустафа Мустафаєв відповів, що із заборгованістю перед банком у сина проблем немає. Усі внески той сплачує вчасно. Я на этом народу, а что так сделали? Мы вызвали бы, он сам пришел бы вам, все бы вам эти бумаги, все принес бы всем. Після з'ясування Мустафи Мустафаєва поліціянти поїхали із обшуком до його сина. Там також провели обшук, нічого не знайшли та викликали на допит в МВС Сімферополя. Дом недостроенный здесь. Они приехали сюда, сотрудники ФСБ, и продолжают осмотр или фотосъемки. Активісти обшуки в будинках родини Мустафаєвих розцінюють як тиск. Адже Мустафа Ага завжди займав активну громадську позицію. Зокрема, виступав у якості свідка захисту на суді по справі заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова. Підтримував і інших бранців Кремля під час судових засідань. Это акция устрашения. И, конечно, вот эти вызывает опасения, то, что снимали отдельные комнаты, составляли схемы. Я не исключаю, что завтра в какой-то из этих комнат, в каком-то шкафу может оказаться что-то из запрещенного. Російські спецслужби проводять обшуки у будинках кримськотатарських активістів майже щотижня. Приводи для цього абсолютно різні, здебільшого навіть не маючи для цього доказів провини. Правозахисники певні, усе це для того, щоб залякати кримських татар та змусити підтримувати прокремлівський режим. Ельвіна Сейдбулаєва, Заман, АТР. Чергові санкції ЄС проти окупантів підконтрольного Кремлю губернатора Севастополя Дмитрія Овсянникова внесли в санкційний список і заборонили в'їзд до Євросоюзу. Відповідне рішення поширено у офіційному журналі ЄС. Там мова йде про те, що Овсянников виступав з публічними заявами на підтримку анексії Криму. Губернатором Севастополя Овсянникова призначив особисто Путін торік у липні.
Українсько-польського конфлікту немає, а історичні розбіжності вигідні тільки Росії. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив посол України в Польщі Андрій Дещиця. На його думку, існуючі суперечності вирішаться під час перемовин і зустрічей, які вже відбулися і ще плануються. Що є таке відчуття, що комусь невигідно, щоб Україна і Польща мали і розвивали стратегічне партнерство. І, скоріш за все, в цьому не зацікавлена Росія, яка воює проти України. Видворені з України грузини позиватимуться до Європейського суду з прав людини. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив депортований з України соратник лідера руху нових сил Міхеїла Саакашвілі Давід Макішвілі. У нас есть адвокат в Украине, который пройдет все инстанции, само собой. У нас есть адвокат в Грузии, который обратился в грузинскую прокуратуру, в том числе обратился и он в украинское посольство. И мы после всего, как пройдем все инстанции, мы подадим жалобу в Страсбургский суд по правам человека. Давіда Макішвілі та ще 2 грузинів депортували з України 21 жовтня. В міграційній службі їх видворення пояснили тим, що 2 із них у вересні скасували дозвіл на проживання, а ще 1 впродовж тривалого часу перебував на території держави незаконно. Стосунки між офіційними Києвом та Мінськом дедалі гіршають. Українське МЗС видворило першого секретаря посольства Білорусі з України. Це стало реакцією на затримання спецслужбами КДБ українського журналіста Павла Шаройка і оголошення персоною нон-грата радника українського посольства Ігора Скворцова. Білоруське телебачення оприлюднило кадри з затримання українського журналіста Павла Шаройка. На відео навіть показують посвідчення українського розвідника на ім'я Шаройка, яке нібито вилучили у нього. Одночасно із затриманням журналіста у Білорусі оголосили персоною нон-грата радника українського посольства Ігоря Скворцова. На кадрах допиту в КДБ Шаройко стверджує, що Скворцов теж полковник ГУР. В 2016 году еще при смене оперативного руководителя, то есть меня перевели из отдела, который занимался журналистами, будучи под прикрытиями, в отдел, где работают дипломаты под прикрытием. Павла Шаройка, українського журналіста, затримали 25 жовтня. На квартирі Шаройка нібито знайшли секретні документи і копії розвідувальних доносів, які він, за версією білорусів, посилав в центр. Білоруський комітет держбезпеки звинуватив його в шпигунстві. Там стверджують, що Шаройко у званні полковника Головного управління розвідки України створив у Білорусі розвідувальну мережу. В отношении Павла Шаройка возбуждено уголовное дело по статье 358 Уголовного кодекса Республики Беларусь «Шпионаж». И принято решение о применении меры пресечения в виде содержания под стражей. У Головному управлінні розвідки України заперечили інформацію про те, що Шаройко є їх співробітником. Павло Шаройко проходив службу у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України на посаді начальника прес-служби. У 2009-му він був звільнений з військової служби за станом здоров'я. Після звільнення Шаройко працював за раніше набутою спеціальністю – журналістом українських ЗМІ. Національна суспільна телерадіокомпанія також спростувала співпрацю їх журналіста з українськими спецслужбами. НСТУ не має відносин зі спецслужбами, що виходять за межі офіційних, і не співпрацює з жодною з них. Завдання та місія суспільного мовника полягають в іншому. Вітчизняне МЗС називає затримання українського журналіста та видворення українського дипломата недружнім кроком з боку Білорусі. І вже відреагувало на це видворенням першого секретаря посольства Білорусі. Керуючись принципом взаємності, ухвалили рішення про те, щоб вислати з країни представника посольства Білорусі. Станом на даний момент цей співробітник, а це перший секретар посольства Білорусі в Україні, вже припинив роботу і залишив нашу державу. Наразі український консул домовляється з білоруською стороною про зустріч з Павлом Шаройком, а також проводить перемовини про надання йому адвокатської допомоги. Оксана Гуцул, Заман, АТР.
Тим часом президент України Петро Порошенко звільнив з посади заступника голови служби зовнішньої розвідки Володимира Сінькевича. Указ про це був оприлюднений на сайті голови держави. Причини звільнення в документі не вказані. Нардепу-втікачу Олександру Онищенку в'їзд до Великої Британії та Нідерландів може загрожувати видворенням в Україну. Ці країни погодилися на екстрадицію Онищенка. Про це повідомив прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Роман Симкін. Сьогодні прокурори прийшли на судове засідання, де мало розглядатися питання заочного засудження Олександра Онищенка. Його перенесли, бо суддя, мовляв, захворів. Розслідування заочне. Фактично ми можемо, перш за все, є значна частина коштів, які зараз заарештовані, які належать Онищенку. Це не тільки там його майно, є, якщо я не помиляюсь, близько 6 мільйонів доларів чи євро на рахунках латвійських Онищенка. Є інші активи, засудивши його, якщо буде обвинувальний вирок в даному випадку, ми зможемо конфіскувати, оскільки статті, за якими він обвинувачується, передбачають конфіскацію цього майна в дохід держави. Онищенку закидають завдання державі збитків на суму 3 мільярди гривень шляхом газових махінацій. Наразі це всі новини. Наступний випуск «Заман» дивіться менш ніж за годину. Залишайтеся за ТР, буде цікаво.